Біля Нацдемної церкви Тернополя збираються учасники встановлення рекорду України «Безбар'єрний шлях». Ті, хто попередньо зареєструвався, отримують у волонтерів свої номерки. Інші ж реєструються. Вирішила долучитися до встановлення рекорду і школярка Юлія Павлик. Як на мене, у всіх рівні права і це чудовий захід. Далі діти разом з батьками беруться за руки і формують живий ланцюг набережної Ставу. Разом із 7-річним сином Богданом прийшов на захід Роман Бабій. Чоловік каже, в дитини інвалідність з народження. Я батько, який доглядає дитину. Як то кажуть, запросили нас, чому би і ні? Приєдналися. Серед учасників також 7-річний Артем Огнєв. Я долучився до конкурсу, бо у всіх дітей рівні права. Представники Національного реєстру рекордів України рахують дітей. 41, 42, 43. Я думаю, під час зараз воєнного стану це реально важливо, тому що люди об'єднуються і розуміють, наскільки це потрібно зараз для нас всіх, один одному підтримка. Це круто. У мене спінальна атрофія м'язів, тобто я поступово перестала ходити. Мені зараз 17 років, до 10 років я ходила, зараз на даний момент перестала ходити. Але я займаюся реабілітацією і в мене є шанси, і я планую ще стати на ноги. З цим параметром 560 учасників рекорду досягнення, яке щойно встановлено в Тернополі, оголошується рекордом України і входить до Національного реєстру рекордів. Випадково долучились, йшли на катамаран, попали на рекорд. Ми вважаємо, що це є дуже потрібним підтримкою для таких дітей і взагалі всіх дітей з ним захисту. Ініціатори встановлення рекорду України «Безбар'єрний шлях» – громадська організація «Їжачок». Це об'єднання батьків, які мають дітей з інвалідністю під групи А, каже голова цієї організації Ольга Гумен. Її син також має інвалідність. У 13-річного Максима – епілепсія. Перш за все, мета – об'єднати наше суспільство, показати, що є трішечки інший світ. І, на жаль, з часом війни ця ситуація буде загострюватися і збільшуватися в кількості. Ми акцентуємо увагу на тому, що всі ми в соціумі різні, але всі ми рівні водночас. Маємо однакові права і маємо мати однакові можливості. Керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова каже, окрім Тернополя, рекорди України в цей день встановлюють ще в двох містах. Цей момент, коли діти беруться за ручки, це настільки зворушливий момент, і мені здається, що це символічний і дуже важливий, і дуже потрібний рекорд для всієї України. Показати, що в нас діти всі однакові, і відношення наше до всіх дітей однакове. І любимо ми всіх однаково, але треба створити такі умови, щоб вони також це відчували. Саме цей рекорд покликаний це зробити. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.